Сім'я Стадників, особі Стадник Олега Богданова ще подала позов Тернопільського міського районного суду Тернопільської області про визнання дій спеціалізованого комунального підприємства «Ритуальна служба з облаштування пантеону героїв» незаконними та зобов'язання не чинити їм перешкод встановлені на могильної споруди індивідуального замовлення на могилі загиблого стадника Віталія Олеговича. Також суддя повідомила, що до суду без пояснень не з'явилися представники Українського інституту національної пам'яті та Державної служби України з питань захисту споживачів, які були залучені до розгляду справи. Засідання вирішили проводити без них. На суд прийшли рідні захисників, похованих на території пантеону героїв. Вони просили залучити їх до розгляду справи як третю сторону на боці відповідача, тобто ритуальної служби. Нам пропонували різні проекти військового цвинтаря, нам пропонували різні пам'ятники. Ми зупинилися на козацьких хрестах, тому що спокон віків в нашій державі воїнів, які захищають державу, ставлять на гробки козацькі хрести. І тому ми зупинились на цих козацьких хрестах з каменю. Це є військовий цвинтар. І ми будемо боротися до останнього, щоб всі пам'ятники були однакові, уніфіковані. Представник підприємства міської ради «Ритуальна служба» Олександр Бурко сказав, що позов сім'ї Стадник зачіпає інтереси рідних військовослужбовців, які поховані на пантеоні героїв. Зборами родичів загиблих, при підготовці рішення про створення пантеону героїв було проголосовано більшістю, що пам'ятники на цій ділянці Миколаївського цвинтаря повинні мати певний вигляд визначений і бути однаковими, уніфікованими, тобто принцип рівності. І виходячи з позивних вимог в даній справі, позивач вважає, що він має право поставити пам'ятник серед цього пантеону героїв на цьому ж самому місці, на міському кладовищі, на ділянці під військове поховання, поставити пам'ятник індивідуального дизайну. Відповідно, таким чином він буде виділятися один загиблий від іншого, воїн від іншого. Тому я вважаю, що перше, підсумовуючи, рішення в даній справі буде мати приоритетне значення для позовів, поданих третіми особами. Відповідно, інтерес їх зачіпається прямо, я вважаю, що вони повинні бути залучені. За залучення рідних загиблих військовослужбовців до слухання справи виступили також представники міськради Роман Друзюк та Ольга Мелех. Позивач, батько загиблого військовослужбовця Олег Стадник, на засідання не прийшов. Його інтереси представляла адвокатка Оксана Притула. Ніхто жодного доказу не подав про те, що дизайн буде інший, ніж всі. Ніхто жодного доказу не подав про те, що все має бути уніфіковано, будь-які протоколи обговорень, рішень ради, які зафіксовують волю тут сидячих осіб, в тому числі і позивачів. З клопотань тих, які я прошу станом на сьогодні долучити до матеріалів справи, є наявні докази того, що на секторі, в якому стоять уже мальтійські хрести, на що була воля, напевно, що рідних і близьких осіб, щоб так саме так захоронювали їх рідних і близьких, стоять пам'ятники іншого дизайну. То, власне, чому саме стадники, позивач у даній справі є предметом, скажімо так, такої прицільної уваги, якщо він не нав'язує жодної думки комусь тут сидячих, а захищає лише свої права. Адвокатка позивача висловилася проти задоволення клопотання щодо залучення рідних загиблих захисників до судових слухань. Суддя Ольга Герчаківська прийняла рішення залучити рідних військовослужбовців, які поховані на пантеоні героїв у Тернополі, до розгляду справи. Наступне засідання має відбутися 8 квітня. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.